маршалка Польщі Йозефа Пілсудського та головного отамана Симона Петлюри у столиці УНР. Це і є основа сюжету історичної кінострічки, яку вже тиждень знімають у Вінниці. Покличте старшого! Я вас дуже прошу, може статися нещастя. Я простий кадет, який воював під Крутами, якого загинув друг, і який потім в бою потрапив у полон, був потім завербований, і я маю підірвати петлю. Найстаріша вулиця Вінниці – Монастирська. Поруч – мури та колишня чоловіча гімназія. Місцевість найкраще відтворює атмосферу 1920 року. Головний на майданчику – український режисер Валерій Шалига. Робоча назва фільму – «Замах на Петлюру». Той час дуже такий неоднозначний був, в чомусь він навіть схожий на сьогодення, тому теж і війна, і політичні якісь домовленості. Грають у кіно професійні актори з Вінниці, Києва та Львова. У масовці ж переважно вінничани. Так випадково на знімальному майданчику опинилась Настя Котляр. Вже знялась у 15 сценах. Мені дуже подобається, це дуже-дуже круто, це тебе так манить, не знаю, особливо, коли ти дуже багато в це вникаєш в ті часи. Епізодичну роль має і історик Олександр Федоришин. За сценарієм він офіцер Хорунжий Дубік та за сумісництвом консультує. Стосовно локацій Вінниці, акцентних речей, пов'язаних з початком ХХ століття, з предметами, амуніцією, уніформою, одягом цивільним, одягом військовим того часу. Увага! Почали! Робочий матеріал одним з перших переглядає міський голова Сергій Моргунов. Йому, історику за фахом, цікаво, як режисер повернув сучасну Вінницю у минуле. Ті буремні події 100 років назад, вони для нас були дійсно трагічними. І ми втратили 100 років назад свій шанс побудови незалежної України. І, мабуть, це якраз передосторога, цей фільм – це передосторога того, що не потрібно повторювати ті ж самі помилки, які були 100 років назад при формуванні першої Української Народної Республіки. І дійсно будувати вільну, незалежну і суверенну державу. Удачі, гарних вам початку. Це восьмий фільм режисера Валерія Шалиги, який він знімає у Вінниці. Обіцяє, «Замах на Петлюру» на екрани вийде у 2018-му. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».